Резонансних аварій та малорезонансних вироків та покарань. Збільшення мінімального штрафу за пияцтво за кермом до 10 тисяч гривень, на жаль, не змінило сумної статистики на дорогах. Більше того, з'явилася нова негативна тенденція. Бюджет недоотримує мільйони гривень через скасування поліцейських протоколів у судах, а на дорогах безкарно розсікають п'яні водії. З останніх скандальних випадків – виправдальний вирок заступнику голови НАЗК Руслану Радецькому. У присутності патрульних і двох свідків він відмовився пройти огляд на стан сп'яніння. Але одразу після цього сам пішов у лікарню. Там, без правоохоронців, йому надали довідку про те, що, звісно, Радецький був за кермом тверезий. Незважаючи на відсутність у такого документа юридичної сили, суддя повернув п'яному посадовцю права і навіть не оштрафував його. Про суддівські схеми, через які держава недоотримує мільйони гривень, а ми ризикуємо стати жертвами п'яного водія. Тарас Корнеюк, рівно за 10 секунд. Такі слова почув на свою адресу боєць Азова Євген Тилко, який став випадковим свідком оформлення протоколу п'яному водієві. Хлопець і зараз на сході, натомість його кривдник – впливовий підприємець в Борисполі Володимир Андрієв. Спокійно продовжує керувати авто, навіть не отримав штрафу, не говорячи вже про позбавлення прав. Місцевий суд, попри наявність свідків та запису нагрудних камер, закрив провадження. Це відбулося. Суддя Гончаров, який приїхав працювати у Бориспіль з окупованого Стаханова, скасував протокол патрульних. Вони, на його думку, не запропонували водієві пройти належним чином огляд на стан сп'яніння. Та й свідки, ветерани АТО з громадської організації «Сектор безпеки», могли бути упередженими, вирішив суддя. У будь-якому випадку повинно було видаватись направлення на медичне освідування, від якого подальшому ця особа або відмовляється, або, звичайно, з працівниками поліції повинна їхати для освідування. Ця процедура була порушена. 16% протоколів по всій країні за 130 статтею, а це пияцтво за кермом, скасовують суди, наводять статистику в Головному департаменті патрульної поліції. Одна з найцинічніших причин – несуттєвість злочину. Вживав, але шкоди нікому при цьому не завдав. Та найцікавіше – оскаржити таке рішення суду в апеляції за законом має право лише сам порушник. Поліцейський виступає на процесі як звичайний свідок. Патрульна поліція не є суб'єктом оскарження в даному випадку. І оскаржити таке рішення ми не можемо. Кожен третій водій у нас уникає відповідальності. А це вже страшні цифри по Маріуполю, яку наводить начальник місцевої патрульної поліції Віталій Горкун. Він не відкидає поодинокі помилки у протоколах підлеглих, однак левова частка водіїв на підпитку уникає відповідальності через свавілля суддів. Ось на цьому відеокопі чітко видно чоловіка, який зупиняє авто та виходить з нього. Попри ознаки алкогольного сп'яніння, шофер проходити огляд відмовляється та наполягає, що він не сидів за кермом. Суддя стає на бік водія та скасовує протокол з формулюванням «відсутність складу злочину». Та сама причина і в справі маріупольського чиновника Михайла Рів'якіна, який п'яним ледь не розбився на своєму авто. Давайте просто поговоримо. Уже мені пі***. У підсумку посаду він втратив, але не посвідчення водія. Навіть штрафу не отримав. Вийшов сухим з води. Складу злочину немає, постановив суд у Маріуполі. Часто служителям Феміди бракує 90 днів, аби розглянути справу. Тож по закону порушнику просто повертають права та скасовують протокол. Справа у нас закривається за термінами. Тобто вони визнають вину водія, але розводять руками про те, що часу їм не вистачає. Що їй заважає прийняти рішення? Інколи апеляція Донецької області на власний розсуд скасовує постанову суду першої інстанції, звісно, на користь водія на підпитку. На наш запит пояснити таке рішення там досі мовчать. Експерт американського проєкту «Справедливе правосуддя» Роман Вереша пояснює, нині контролю за Фемідою жодного. Якщо штраф 20 тисяч і більше гривень, плюс позбавлення водійських прав, я впевнений, що у цьому відношенні також виникає і корупційна складова. Бюджет щомісяця втрачає мільйони гривень через рішення суддів. Та найголовніше інше – водії, яких виправдала Феміда, відчули безкарність. Тож і надалі можуть сідати п'яними за кермо, що нерідко завершується смертельними наслідками та каліцтвом. Тарас Корнеюк, Денис Разенков, Олександр Пономарьов та Дмитро Климчук. Факти. ICTV.